хороший ранок. Доброго дня вам, дорогі друзі. Ми бажаємо, щоб цей... Раді вітати вас уже на традиційному внутрішньому турнірі Івано-Франківського Open Championship Taekwondo. Батьки, не шкодуйте аплодисментів для своїх юних спортсменів. Хай здавати. Нехай цей турнір для вас буде успішним. Не розчаровуйтеся, якщо щось не вийде. Дуже важливо, щоб ви... Сказати, що... Щоб реалізовувати свої мрії, найцікавіше, що я точно знаю, і ви знаєте той секрет. На спецтехніку запрошується на третій спецтехніка, третій Даян. Хлопці, 7-8 років, спецтехніка, третій Даян. Данищук Сергій Трамп. Борислав Яковлєв Максим. Підросок, може. На перший Даян готується Совтус Владислав, Яковлєв Максим.